Сьогодні ми хочемо представити законопроект, який називається «Щодо забезпечення окремим категоріям засуджених осіб права на правосудний вирок». Суть цього законопроекту в тому, що за останні десятки років в нашій системі правосуддя склалася абсолютно неприйнятна практика. Для статистики, декілька років тому кількість виправдальних вироків в нашій країні дорівнювала 0,02%. Тобто, щоб ви розуміли, людина, яка попала в цю систему, мала нуль шансів вийти з неї на волю. Чому? Тому що абсолютно кругова порука між слідчим, прокурором і суддею. Ну, що таке виправдальний вирок? Це означає, що слідчий в своїх діях допустив порушення. Це означає, що прокурор, який наглядав за діями слідчого, теж допустив службові порушення. Це означає, що суддя, який досліджував докази, теж здійснив порушення законом. І по факту мають бути відставки, по факту має бути відкриття кримінальних справ. І зрозуміло, що всі вони тримались один за одного. В результаті ми отримували випадки, коли абсолютно безневинні люди роками, десятиліттями отримувались і в СІЗО, і в місцях позбавлення волі. Тому саме з метою гуманізації цього процесу нами був запропонований законопроект, який передбачає можливість і право за конкретним переліком випадків особи звертатись за переглядом своєї справи, для того, щоб вони мали право довести, що ті докази, на підставі яких їх було визнано, не відповідають дійсності, і отримали можливість вийти на волю як невинні люди, як цього вимагає Верховенство права, як цього вимагає справедливість.